Тож ми продовжуємо програму «Прайм аналітика». З вами я, Руслан Коцаба. Зі мною в студії Йосип Вінський, народний депутат України попередніх скликань, та Олексій Калініченко, політичний аналітик. Доброго вечора вам, панове, і найближчим часом говоримо про таке. Путін заявив, що Порошенко першим визнав існування ДНР та ЛНР. Директора НАБУ Ситника внесли до реєстру корупціонерів. Задоволених роботою президента Зеленського стало більше. Володимир Путін заявив, що саме п'ятий президент України Петро Олексійович Порошенко вимагав підписати Мінські домовленості. Хоча цього не хотіли навіть ватажки так званих ДНР та ЛНР. Втім, Порошенко наполягав, щоб вони поставили підписи, сказав сьогодні Путін. Таким чином, на його думку, Україна визнала існування ДНР та ЛНР. Про це президент Росії заявив під час прес-конференції в Москві. Представлявший Украину в Минске, после чего возникли вот эти Минские соглашения, бывший президент Порошенко Петр Алексеевич, он настаивал на том, чтобы под этим документом были поставлены подписи руководителей двух этих непризнанных республик. Они просто за горло меня взяли все вместе там втроем, значит, а представители этих непризнанных республик отказывались это делать. Вот я вскрою, так сказать, подноготную наших переговоров в Минске. Но все-таки мы их уговорили, и они поставили там свои подписи. Таким образом, Украина сама признала, что такая власть существует. Это первая часть Мерлезонского балета. А вторая заключается в том, что там проведены выборы были. Люди пришли и проголосовали. И это, по-моему, как раз очень демократический способ организации органов власти. Третье. В самих Минских соглашениях есть указание прямо на то, что является правом этих республик, на что они могут, имеют право претендовать. Там все прописано. Сказано и про язык, и про местную милицию, и так далее, и так далее. Отож, панове, почули цитату Путіна, таку розлову цитату, і мусимо визнати, що сьогодні якраз цю прес-конференцію в інтернеті Путіна дивилися практично всі і політологи, і люди, які цікавляться політикою, в тому числі в Україні. Як ви вважаєте, чи те, що Путін стверджує, що Порошенко першим таким чином визнав ЛНР-ДНР, де тут політична гра, а де тут правда? Ну, ми ж очевидці цього всього. Ну, ми ж бачили, як це було у Мінську, і дійсно так відбувалося, що представники ЛНР ДНР підписалися під тим документом. Ми ж бачили документ. Ну, але кажуть, що будь-які терористи мене не домовляються. Для мене Путін нічого нового не сказав. От. А що таке домовлятися з терористами? Ну, Порошенко з ними ні про що не домовлявся. Та є Мінські угоди підписані. Да. Мінські домовленості, вони, по-перше, не мають ніякої юридичної сили, бо вони не ратифіковані. Але немає іншого документу, який би регулював? Ще раз кажу, Мінські домовленості, як вони називаються, вони не мають ніякої юридичної сили для України, а визнання будь-яких державних утворень відбувається на юридичному рівні. Тому, безумовно, факт те, що Порошенко на одному папері з ними поставив свою підпис, це факт безперечний. Але це ні про що не говорить. Тобто це не говорить про визнання їх. Говорить тільки про те, що в Мінську відбувався відповідний процес, кожна сторона цього процесу мала свої цілі. От. Цей Мінський процес, як на мене, був шкідливий для України, для нашої перспективи. Правда, тепер вже зрозуміло, що Порошенко, його підписуючи, так погоджуючи документи, він не думав їх виконувати, і це правильно, що він їх не виконував. От. Мене тривожить інше, що тепер нова влада хоче їх нібито виконувати. А їх виконати неможливо, якщо ми говоримо про стратегічний розвиток країни, ми розуміємо прекрасно, що виконання в повному обсязі, в буквальному, як там написано в цих, ну, не так, як їх читають, а так, як, ну, допустимо, нормальна людина, коли візьме і читає їх, да? Як там все це написано, це означає, що Україна втрачає будь-яку стратегію європейську,
що Україна стає заручником цих своїх утворень, які її нав'язує сьогодні Росія. От, тому безумовно ніякого виконання цих. От, тобто те, що каже Путін, ну він каже, ну ще один укол, так би мовити, проти Порошенка. І правильно, і по ділу укол. Да, це була, я вважаю, стратегічна помилка Порошенка. Тому що коли він організовував наступ на Донбасі, треба було головою думати. В тебе є резерви, в тебе є можливості, ти враховував всі варіанти. Ну, але як можна було, пане Йосипе, як можна було тоді в тій ситуації після Іловайського котла, після Дебальцевського котла, як то кажуть, пальці? Ну, по-перше, Дебальцевського котла не було. Ми знаємо, як в Дебальцево відбувалася ситуація. Наші вийшли звідти, да, були втрати, але ніякого котла там не було. От, і Дебальцевський котел, я вважаю, що це позитивна історія в нашій обороні України, а не негативна для нас. Але коли говорять, що ми нібито не знали, що Путін свої війська направив в Україну, ну вибачте, він вже направив в Крим, бо Крим вже був на той час анексований, по-перше, а по-друге, ну я вам сказав, що вже в середині серпня місяця всім, хто там воював на Сході, було відомо, що Росія своєї території градами і гарматами обстрілює нашу територію. Почули і ніяких, вас, так сказати, нічого невідомо тут не було. Бачу, пане Олексію, що у вас є інша трошки точка зору. І з точки зору, наприклад, легітимності, от, що, в чому сумнівається пан Йосип. Ну, в нього є багаторічний досвід, але при тому всьому, на мою думку, я тут як в статусі телеведучого, але я знаю, що коли ставлять підписи, то він стає вже не об'єктом, стає суб'єктом. Якщо вже і тому ставити підписи, а потім казати, що ти ніхто, і ми не будемо дотримуватися. Ваша точка зору. Ну, давайте начнем с того, что иногда достаточно слова. Джентльменское соглашение, тоже такое понятие существует. Оно существует и в политике, оно существует и в бизнесе. И данное понятие не подразумевает каких-то подписей, достаточно просто слова человека. Вот. И в данном случае, во-первых, мы рассматриваем нашу ситуацию, я имею в виду украинский кризис, с точки зрения не столько внутренней, вот изнутри надо на это дело смотреть, надо смотреть все-таки со стороны, как оно вообще выглядит со стороны. А со стороны оно выглядит, и эта тенденция, она усиливается, потому что наши так называемые западные партнеры уже, в принципе, с этой мыслью, не то что они свыклись, они эту мысль где-то и подразумевали изначально, когда этот конфликт у нас развивался. Я имею в виду то, что это внутренний конфликт. Как бы тут мы тут не выкручивались, как бы мы это все не перекручивали, как бы мы это не пытались поставить так, что там кто-то на нас там напал, а мы там несчастные защищались. Дело в том, что международная... Вы что, сомневаетесь, что там есть військові допомога? Я сейчас объясню, к чему я все веду. Мы, ну вот видите, меня в смысле завели. Ладно, сейчас суть в том, что международная ситуация складывалась таким образом, что Украина на тот момент, на 13-й, на 14-й год, не стала субъектом политики, а стала объектом. И отношения между собой на нашей территории стали выяснять два центра влияния, причем самые мощные на планете. Это Соединенные Штаты и Российская Федерация. И в данном случае говорить о том, что это там какая-то там... Это в любом случае агрессия была, но только со стороны Белого дома и со стороны Кремля, потому что рассматривать эту ситуацию однобоко, ну, никак нельзя. В данном случае одни защищались, другие нападали. Изначально американцы пытались взять эту территорию под свой контроль, они ее взяли. Москва, естественно, должна была каким-то образом реагировать. И вот эти все внутренние конфликты, они у нас есть на сегодняшний день, в частности на Донбассе, ну, да, используют обе эти стороны. Естественно, там есть и российское вооружение, ну, на нашей территории же есть и американское вооружение. Надо же говорить об этом честно. Десятки тысяч смертей, это люди загинули с украинскими паспортами. И вот это самая большая проблема. Вот эту проблему надо решать только диалогом. Для этого надо говорить и с Донецком, и с Луганском. Это объекты процесса. Это не, ну, вернее, то, але ви при тому стверджуєте, що вони, маю на увазі, що вони так само не самостійні, що ЛНР з ДНР так само і українська влада. Так же, як і Київ не самостоятельний, тому що він абсолютно зі сторони контролюєм, в першу чергу, Білий Пане Йосипе, що ви можете заперечити візаві? Ну, я, по суті, повністю заперечую. Я єдине, що можу тільки погодитися, що, на жаль, Україна стала місцем, де зійшлися геополітичні інтереси крупних гравців. Но ставити на одні терези позицію Сполучених Штатів Америки і Росії по відношенню до України, ну, це, ну, мені показується, що це передергування. Ну, не вводила Сполучені Штати Америки сюди своїх військових. Якщо навіть... Ну, ви не знаєте про обмежений військовий контингент в Яворові? Ні, так це ж структура, це ж не люди зі зброєю прийшли.
Це зовсім інший контекст. Тобто офіційна влада України має право запрошувати на територію України інші військові формування інших країн, це передбачено нашим законодавством, після ратифікації Верховної Ради України. Є таке право. Те, що наша сьогоднішня політика залежна від Заходу, так, вона залежна. А що нам залишалося? На нас напав наш східний сусід. Він анексував наші території. Скажіть мені, будь ласка, ну якщо навіть відкласти в сторону ситуацію Донецьку, Луганського, я вважаю, там українсько-російська війна продовжується. А як ми тоді пояснимо ситуацію з Кримом? Яким чином ми пояснюємо ситуацію Криму? Ми бачимо, анексію Криму, Крим як вона вкладається в логіку колеги? Анексія Криму, яким чином? Росія тупо анексувала Крим, зробила її частиною своєї території. Візові, будь ласка. Абсолютно вірно. А в Донецькій, Луганській області, де продовження цієї ескалації, єдине, що вони не закріпили юридично факт анексії. Але хто його знає? Я бачу по останнім подіям, що цей процес ще не завершений. І через певний період часу в Донецькій і Луганській області може відбутися те саме, що відбулося в Криму. І що тоді, як тоді пояснити вашу позицію, якщо це відбудеться? Але в Криму, якщо взяти чисто, що Крим – це Україна, і там, я вважаю, що Крим – це Україна, але там не гинуть зараз люди українські. Тобто, що в даній ситуації краще? Оця вся окопна війна, де гинуть, як ми розуміємо, кожен день по обидві боки люди з українськими паспортами. Хоч ніхто не заперечує впливу Росії, економічного, військового, радника і тому подібне. Та ні, ну це просто війна, тільки так звана гібридна, да, руками наших колаборантів. Ну, гібридної війни можна що хоч тепер зараз примішати. Ні, ну чому? Це абсолютно чітко. Ну як це тут воюємо, тут торгуємо, це ми гібрид. Ну як в тому числі і в цьому специфіка. Якщо наша влада. Якщо наша влада оказалась настільки слабкою, що вона не змогла назвати війну і війною, то від цього не знає, що війни немає. Да, я вам повторю одне, що наша влада не назвала війну війною, не ввела військовий стан, не створила ставку головнокомандування, не захищала своєю Україну так, як це потрібно, відповідно до Конституції законів України. Мене особисто в тюрмі тримали 524 дні, що я був виступив проти мобілізації, яка була незаконна з точки зору юриспруденції, тому що без оголошення військового стану ви як громадянин України маєте право на свою позицію. Я також маю право. Я ще раз кажу. Я як людина, яка приймала Конституцію України в 94-му році, так, скажу вам, та як воно є. Коли ми писали цей пункт, ми розуміли наслідки цього пункту. Тобто, якщо є загроза територіальної цілісності України, ще коли в Криму це відбулося, треба було оголосити військовий стан, треба було створити ставку головнокомандування, треба було оголосити загальну мобілізацію, а людей, які виступали проти цього, треба посадити в тюрму. Гаразд. Треба було ввести всі заходи, які передбачені законом про військовий стан в країні. І захищати країну свою не понарошку, а так, як це передбачило законом України. І тоді, і сьогодні продовжується гра. Захист своєї країни. А я за те, щоб країну, якщо ми дорожимо нею як суверенною державою, ми маємо всіма доступними засобами захищати свою країну. І для цього ми маємо сьогодні 500 тисяч людей під погонами і під зброєю. 500 тисяч, якщо порахувати все разом. І ці люди для цього призвані, щоб захистити територіальну цілісність України. Ми в цьому напрямку дуже мало зробили. Дякую. Ми ще навіть не почали захищати себе. Дякую. Я мушу а вже хочемо звати перервати, тому що, пане Олексію, що можете заперечити? Ми ізначально не займалися тим, що проводили государственную политику, то есть не национальную, а я имею в виду государственную в первую очередь. А государственная политика заключается в том, чтобы преследовать интересы всех граждан своего государства. Если бы эта политика осуществлялась, то у нас не было бы ситуации, которая сложилась в 2013-2014 году, я имею в виду зимой, да, то, что 6 лет назад мы наблюдали здесь, потому что это уже было понятно, что Украина готовится как жертва на заклание во имя интересов двух противоборствующих лагерей. Я пане Олексію, я хотів би сказати, настільки точка сидіння определяє точку зрення. Тоді Сполучені Штати не говорили так, як сьогодні вони виступили, він ще вчора, з заявою, що Путін те, що творилося в урядовому кварталі, це був там, ну, треба мирні заходи і тому подібне. А тоді, коли, і це тільки постраждало 17 поліцейських і двоє мітингувальників. А тоді, коли тисячі постраждалих були, коли були сотні загиблих, вони говорили, що це захист демократії.
Потому что все продиктовано сугубо интересами того государства, которое такие заявления делает. Это куратор Лукьянского. Естественно, на тот момент им это было выгодно, они делали такие заявления. Сегодня им выгодно несколько иная ситуация. Соответственно, они делают такие же заявления, которые им под эту ситуацию и выгодны. Если бы у нас не произошла вот эта хрень, извините, на Майдане, с этим Майданом, если бы не заложили вот эту мину, у нас бы не началась бы проблема с Крымом. Тогда бы Российская Федерация не сыграла бы, так сказать, фактически ва-банк, может быть, да, потому что этот стратегический объект не ушел в пользу американцев, иначе бы там стояли сейчас натовские базы. России это невыгодно, это же логично, но надо просто, надо смотреть на эту ситуацию сверху, а не, как я говорю, снизу там или, да, изнутри Пану, Украины. Пану, я спрошу відповісти на то, що вони прийняли в Конституції, буцімто без Следующий статус, нюанс. Що без авто, ну, щоб не може бути новоутворення, але при тому всьому, і не може бути іншої армії, але при тому всьому в тій же Конституції вони прописали окремо там статус Криму як, і військових баз російських. В то же время, ситуация, опять же, с Крымом, с этим, получается у нас настолько нелепая, да, когда надо было, ну, не войну объявлять, но хотя бы военное положение, хотя бы уже предвоенное это положение, какое-то, я не знаю, там какой-то промежуточный этап, когда Турчинов исполнял обязанности. Когда Турчинов исполнял обязанности президента Украины, вот тогда сознательно из Киева поступал приказ не применять оружие. Оружейки были в крымских гарнизонах закрыты. И командиры не допускали никого из офицеров к оружейным комнатам. Только для того, чтобы, не дай бог, не было вооруженного конфликта. Это как называется? Это называется сдача государственных интересов. Правильно. Почему Турчинов 5 лет пробыл на высоких постах, и ни разу никто к нему с этим вопросом не подошел? Сейчас время не пришло. Это первый момент. Люди, которые сдали Крым без одного пострелу, рано чи пізно будуть нести кримінальну відповідальність. А хотілося б, щоб вони понесли її сьогодні, а лучше б, щоб це було в 14-му році зроблено. А ще б лучше, щоб все-таки Україна вела свою самостоятельну політику в 10-му, в 11-му, в 12-му, в 13-му роках. І тоді б не допустили б ми цю ситуацію. Розумієте, в чому проблема. Ми переходимо до наступної теми. Президент Росії не виключає, що нова зустріч в нормандському форматі відбудеться в березні. Він сказав, що ключовий закон про особливий статус окремих регіонів Донбасу Україна продовжила на рік. Але, за його словами, цього недостатньо. Ключом этих Минских соглашений является закон об особом статусе Донбасса, который должен быть имплементирован в украинский основной закон, в Конституцию. Вот его сейчас продлили на год, но это же не на постоянной основе. Хотя мы все время говорим, и не только я, и другие участники нормандского формата неоднократно говорят о том, что нужно придать ему постоянно действующий характер и затем перенести в Конституцию его принципы. Пане Юспе, чи відчували ви, або чи вірили ви в те, що потім, через буквально кілька років, ну, через 10 років після того, вже як ви прийняли Конституцію України, що може таке, про таке взагалі йти мова? Ну, мені навіть було в 13-му році важко в це повірити. Тому що, ну, я все-таки радянська людина по вихованню. От, і я виховувався в дусі такого братського відношення до російського народу. І коли появилися в 91-му році дві різних держави і підписали стратегічний договор про дружбу і стратегічну співпрацю, ну, я вважав, що це, ну, як би логічний шлях. От. Але коли Росія анексувала Крим і організувала нам війну на Донецькій, Луганській області, зрозуміло, що моя точка зору змінилася. От. І сьогодні, коли я слухаю президента Путіна, ну, мені абсолютно зрозуміла його логіка. Це логіка ворога, який хоче знищити Україну. Хоче знищити нашими ж руками. Він настільки нахабно себе веде, що йому вдалося взяти без одного пострілу Крим. Тепер він, імплементуючи оце, що прийняла Верховна Рада при Порошенку, якщо, не дай Бог, та більше того, Єрмак, помічник Зеленського, сказав сьогодні, якщо що вони хочуть і формулу Штайнмайера. То він бере Україну голими руками без жодного пострілу, вже всю, а не тільки Крим. Розумієте? От. Знову ж таки, Порошенко і його команда, провівши через Верховну Раду цей закон, от, вони фактично зрадили інтереси України. Сьогоднішня влада, на жаль, замість того, щоб виправляти цю ситуацію, якимось чином вирулювати із Мінських угод, які для нас є неприйнятними, і перш за все є неприйнятними, тому що, що вони вимагають імплементувати в тіло Конституції оцю єресь, яка фактично розвалює нашу державу на перспективу, да?
Він шукає якісь варіанти, щоб це зробити. І це друга проблема. Я можу зрозуміти, як би мовити, Порошенка 2014 року, який, ну, грубо кажучи, налякався і виявився на висоті, коли пішов на ці умови. Да? Ну, Зеленському сьогодні інша ситуація. І йому треба і по-іншому діяти. І всі намагання, ну і нерозуміння того, з ким ми маємо справу, і чим це закінчиться для нас перспективи, якщо ми підемо цим шляхом, який нам диктує Путін, ну Путін диктує свої інтереси. Путіну потрібно взяти Україну, бажано, так само, як провели вибори в Криму, так треба зробити з остальною частиною України. І імплементація цих угод, значить, мінських в тіло Конституції і в законодавство України – це перший крок до цього, тому що другий крок буде розвал, створення нових республік і так далі. Ми ж прекрасно розуміємо. І буде те, про що публічно сказав свій час Жириновський, що поділять нас на три частини, і України як такої не буде. Це категорично є недопустимо. Цього робити ніяк не можна. З Мінських угод в тому форматі, які вони підписані в свій час були, треба виходити, треба змінювати алгоритм дії і треба думати про стратегію розвитку країни, про вихід цієї ситуації, а не знищення України. Дякую. Пане Олексію, я тільки дам невеличку, так би мовити, вводну, бо тому що сьогодні Андрій Єрмак, помічник Зеленського, сказав, що є навіть в цьому законі, який вони хочуть, відозмінному законі про особливий статус Донбасу, вже не просто змінити дату, а вже повноцінний закон, вони навіть формулу Штайнмайера мають імплементувати. Тобто, чи можете ви заперечити все ж таки панові Йосипу стосовно того, що це здача інтересів, чи намагання все ж таки президента миру, який прийшов з миролюбними такими устремліннями, і сподівання народу були теж на це, що він хоче просто-напросто примирити і Україну з Росією, и Украину в середине Украины. Ну, дело в том, что задача интересов, еще раз говорю, была проведена намного раньше, чем мы сейчас об этом говорим. Задача интересов, еще раз повторюсь, началась с 2010 года, по сути, а может быть и раньше даже. Потому что вся политика властей, то, что касалось Ющенко, то, что касалось Януковича, то, что сегодня при Порошенко шло, при Зеленском сейчас оно продвигается, по большому счету это все сводится к тому, к подыгрыванию Владимиру Владимировичу Путину. Потому что вот эти языковые законы, вот это запреты по образованию, то есть люди не могут учить свой родной язык. Почему мой ребенок не может изучать в школе предметы на родном языке? На украинском языке учит дальше предметы. В высшей школе, я имею в виду в институтах, в университетах, преподавание уже может быть на украинском языке. Но почему в школах запрещается это? Это говорит только о том, что идет некая такая игра, которая, с одной стороны, вроде как бы Россия тут нас хочет захватить, но Украина через власть, я имею в виду, да, украинскую, действующую и прошлую, все делает для того, чтобы Владимиру Владимировичу это было сделать легче всего. Да, упрощают ситуацию. Это провокаторы, ситуацию. Какие-то ведомо вот вопрос отсюда. Я думаю, вы жартуете, да? Но же не может Зеленский, самостоятельный президент самостоятельной державы. Я не верю, что Зеленский, во-первых, самостоятельный президент, но я уже об этом говорил еще до назначения президентом Зеленского, что это абсолютно компромиссная фигура как для Кремля, так и для Белого дома. Это человек, который абсолютно устраивает их. Во-первых, он нейтральный, он не политик, он не относится ни к одному из политических кланов украинских. И он не будет пытаться там играть какую-то свою игру, либо подыгрывать своим, так сказать, однопартийцам, либо одноклановцам, даже так, если можно выразиться. И поэтому это в данном случае, и, понимаете, вот это вот каждый процесс, он имеет свой уровень. Вернее, разбит на уровни. Есть уровень геополитический, есть уровень региональный, а есть уровень местечковый. Вот, поэтому, а мы пытаемся вот эти все вот эти проблемы, которые у нас накопились, рассмотреть с местечкового уровня. Я більше не скажу. Я як мирна людина, я хотів би навіть не розглянути крізь призму не містечкового, а свого особистого. Я проти війни. Ну вот это самое главное. А вот когда у нас в принципе все против войны. А кто вас одни... запитує? Хто вас запитує? Прийшли війська з Росії, і хто вас запитує? Ні, просто є така точка зору, так званої, ну, гіпотетичної партії війни. Вони говорять, а я не хочу миру, я хочу перемоги. А при тому він не може говорити десь там в зручному фотелі, десь там за тисячі кілометрів, десь у Львові на телестудії. Спочатку прийшов, допустим, МВФ. Кто-то спрашивал, вот меня лично, как гражданина, или Руслана, о том, чтобы, и вас в том числе, чтобы МВФ здесь устраивал, устанавливал свои законы, свои порядки. Но никто нас не спрашивал.
Понимаете, я, давайте вот так уже, чтобы на весах все-таки я как-то наблюдалось равновесие, понимаете? Я отвечу, можно я отвечу? Другой нюанс, другой нюанс. Опять же, языковой вопрос. Почему это не было через референдум проведено? Почему евроинтеграция не была проведена через референдум? Почему стремление закон в НАТО... Закон про референдум нереальный. Так... Ви такий закон прийняли, що він не життєздатний, закон про референдум. Я не приймав. Ну, маю на увазі, ви як попередній скликання. Корпус, да, хочу вам зауважити, що я не приймав його. І більше того, в мене ну, как би, точка зору, яка відрізняється і від тих, і від інших. Я соціал-демократ. І я розглядаю розвиток держави з точки зору соціал-демократичної ідеології. Суть моєї позиції полягає в тому, є держава, Україна, це наше надбання, надбання кожного громадянина України, який має паспорт, незалежно від того, якої він національності. І всі громадяни України, які підтримують цю державу і виступають за її, і готові її захищати, це справжні громадяни України, незалежно від їхньої національності, від їхнього походження, від їхньої статі і так далі. Так, як це передбачено в чинній Конституції України. Друга позиція. Ми маємо відділити державу як інституцію, як територію, як форму нашого спільного життя від інтересів людини, громадянина. Як це передбачено, до речі, як Конституції. В Конституції окремий розділ, який стосується прав і свобод громадянина. Знову все це виписано. Ну, нічого ж не виконується. І в цій Конституції передбачено, що не може бути переслідування по мовному принципу, по релігійному принципу, по статі і так далі. Всі ці речі передбачені чинною Конституцією. На жаль, в нас в Україні є люди, які, я називаю їх етнонаціоналістами, які наплювали на права людей різних національностей. І оскільки вони галасливі, вони провокують ці речі. Ну, так як вони кажуть, що ви соціал-демократ, а вони говорять соціал-націоналісти. З другого боку, є люди, які етнонаціоналісти, але російські, які мають наші паспорта, таких теж немало. І от інтереси цих крайніх двох речей від часу до часу перемагають. Розумієте? А є 80% людей нормальних, які розділяють позицію конституційну, до яких ніхто не прислуховується. І коли ви говорите, допустимо, що я не виступав проти МВФ, то хочу вам сказати, якщо ви прослідкуєте мою політичну біографію, я жодного разу не підтримував позицію по МВФу, бо я вважаю, що да, на якомусь локальному короткому шляху можна було просити фінансову допомогу для того, щоб вийти в якісь кризові ситуації. Но 25 років на цій голосі сидіти, це означає тільки, що ми просто беремо і крадемо. І з цим треба кінчати. І з цієї точки зору я вважаю, що для України оте, що ми на цій вулиці сидимо багато років, є поразкою стратегічною. Так само, як була поразка, ви знаєте, домовленість Януковича з Росією, який там хотів взяти замість МВФа, вже під інші політичні умови, шляхом здачі частину, по суті, він підписав ще базу в Криму, ми ж прекрасно розуміли, що Севастопольська військова база, це те, так би мовити, то слабе місце, звідки зайдуть, тоді ще було зрозуміло. І вони звідси й зайшли до нас. Тобто, і з одного, Пане Йосипе, ви голосували, що в одній конституції було про те, що ми суверенна держава, яка не дозволяє перебування, і в тому самому, в тій самій конституції про Севастопольську базу. Якщо Севастопольська база була тоді як даність, ми не могли одночасно, одномоменту її закрити, тому ми написали, що на території України не може бути іноземних баз, а в перехідних положеннях дали 20 років для того, щоб через 20 років ця база пішла. На жаль, Янукович в Харкові зламав норму Конституції і продовжив ці речі. Ви пам'ятаєте, що було... Юлія Володимировна зіграла так, щоб Янукович потім зробив іменно те, що від нього отримали. Що стосується Юлії Володимировни, це інша тема, але я ще раз кажу, рішення по Харківських угодах приймав Янукович, а не Юлія Володимировна. У нас є телефонний дзвінок. Тому, ще раз кажу, вихід з цієї ситуації, яка сьогодні є в Україні, це чітке, однозначно слідування чинній Конституції України. Що стосується прав людини, повна свобода, повне забезпечення. Що стосується єдності держави, захисту її інтересів і території, ми маємо все
Дякую вам. Покласти. І має бути чітка позиція. Хто прийшов на територію України зброєю, має або сісти в тюрму, але, або бути розвідки. Телефонний дзвіночок, а потім продовжуємо. Продовжимо. Доброго вечора, ви в ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, хто ви, звідки ви, ваше питання? Олександр, Вінниця. Ваш постійний слухач і своє мнення завжди вам висказую. Подивіться, що я вам хочу сказати. От зараз там на Путіна говорити, якби це все, хто в наш враг. Я вам казав, я 14 років прожив в Європі, і так як ми взрослі люди, всі політику говоримо, що, а от в мене питання до вас. Чисто положать серце на руку. Хто наш реальний ворог? Росія відкрита ілі Англія і Європа, яка веде подло, тонко, тільки для понімаючих людей. Таку війну, яка унічтожає нас і зсередини, і зовнішньої. Я готовий з вас поспорити з любим. На що хочете? Більше враг нам Європа, Англія, Америка, чим Росія. І знаєте, ви хочете мені що говорити? Я на ваше прохання зроблю такі невеличкі бліц-опитування. Я перший буду, тому що ви звернулися до мене. Я вважаю, що найбільший наш ворог є в даній ситуації наша ж українська влада. І ми самі собі є ворог, бо тому що ми воюємо, в першу чергу, в голові. Ваша відповідь дозволить. Абсолютно вірно. Я согласен з вами, тому що крім нас, інших ворогів у нас нету. С такими друзьями, которыми мы сами себе являемся, я имею в виду наш выбор, тот, который мы осуществляем во время избирательных... Наша продажность сейчас в выборе. Продажность, вот, естественно, это все, вот это в первую очередь наши враги. А наши партнеры, так называемые, они вот эти все наши недостатки используют просто в своих интересах очень грамотно и красиво. Кто наибольший ворог Украины? Наибольший сегодня ворог номер один – Российская Федерация и ее президент Путин. Та за два місяці неможливо Львів, Москва купити поїзд. Ще раз кажу, ворог сьогодні, реальний, який є сьогодні, який здійснив військову агресію, який анексував частину української території, це є Росія і президент її. 15 мільйонів Путін. Українців, які зараз проживають в Російській Федерації, не хотіли б рвати зв'язки. Ще раз, я говорю про державу Росію, а не про громадян. Я говорю про Путіна, як президент цієї країни, який дав команду це робити. Коли Україна забороняє чоловікам друга позиція. Безумовно, якби українська влада вела себе відповідально, якби вона орієнтувалася на глибинні інтереси державні і народу, ситуація була б інша. Але ще раз кажу, хай Росія нас оставить у покої, хай живе, як знає, а до нас не лізе. Ми самі розберемося всередині своєї країни, що правильно, що неправильно. Тут нам погоджусь. Але це не означає, що якщо ми в себе щось не так робимо, то це дає підстави Росії анексувати нашу територію. Це треба чітко розуміти. Дякую. У нас знову телефонний дзвінок. Знову ж таки, Європа нас ні до чого не примушує. Зараз але ми сьогодні всі, він теж 4 роки був в Європі. Чого ж він туди поїхав в Європу? Якщо бо біда, бо держава так... не забезпечила можливість вижити. Хорошо, а скільки у нас є телефонний дзвіночок? Олексію, зараз я вам дам слово. Ігоря Марку зробили, будь ласка, телефонний дзвіночок. Доброго вечора, хто ви, звідки ви, ваше питання? Алло. Будь ласка. Здравствуйте. Так. Я вот в Донецкой области, Татьяна, я бы хотела задать такой вопрос. Вы говорите, аннексия Крыма и много всего. А вот почему никто не спросит, а почему люди Крыма не захотели жить в нашей Украине после Майдана? И второй маленький вопрос. Не случится ли с землей так, как с Аляской? Я не скажу сельское хозяйство, а именно про Аляску как. И все, и забыли. Дякую. Супер. Ну, вы сами ответили, в принципе, на свой вопрос, потому что действительно люди изъявили желание, признан этот референдум, не признан Украиной. Факт в том, что он состоялся, и люди высказали свое мнение. Более того, я скажу, что люди это мнение высказывали на протяжении всех 25 лет совместного нахождения в составе Украины, потому что я очень хорошо знаю крымчан и те настроения, которые там ходили. Есть Крым, есть Россия, есть Украина. Вот у них, в принципе, такое вот представление было, так сказать, о политической ситуации. И второй момент, который я упустил, когда должен был ответить на ваш вопрос. В порыве, так сказать, полемики. По поводу вот, Конституции, да, и того, тех положений, которые были заложены по поводу государственности. Дело в том, что вот если бы мы все-таки вернулись к такой процедуре, как пересмотр всего нашего государственного устройства, и все-таки обратили внимание на такие вещи, как федерализация, о которой сейчас у нас запрещено говорить практически, и было на последние эти годы, ну,
этих бы бед мы, до этих бед мы не дожили, в принципе. У нас бы на Донбассе мирная бы жизнь была бы сейчас. Крым, возможно, даже и никуда бы не уходил, потому что, кстати, вот когда говорят, что федерализация – это возможность разорвать Украину. Но дело в том, что когда федеративное устройство, необходим очень сильный центр, который цементирует эти все земли, все эти территории, все эти субъекты федеративные. Но дело в том, что унитарное государство требует тоже очень серьезные усилия, тоже очень сильное влияние центра. Так вот, у нас ничего не меняется, но при этом люди на местах получают больше возможностей, больше воздуха. И никто им со стороны не указывает, на каком языке говорить, каких поэтов слушать и какие фильмы смотреть. Можна одну репліку? Одну репліку, дуже коротку. Будь ласка. Крим в складі України мав автономію. А яку автономію має Крим в складі Росії? Ніякої. Мушу вам сказати, що Крим зараз російська, українська і кримськотарська мови є державними. То, ще раз кажу, в складі Росії ніякого статусу, ні автономного, ні будь-якого іншого, навіть статусу регіону він не має, він включений в склад Південного регіону. Тому розмови про федералізацію України – це путінська технологія розвалу України як держави. Ніяких підстав для федеративного устрою України немає, крім одного, що це є інструмент розвалу України в сьогоднішній її території. Ну, ведь Іван Франко не був знаком з Путіним, а Черновол не був знаком з Путіним. Вони, вроді, как бы, к нему никакого отношения не имеют, тем не менее, эти вещи они продвигали. Черновол на короткому етапі свого життя говорив цю глупость, я знаю. Ну, це не глупость. Але це нічого не знає. Ну, давайте таким чином, федеративний устрій мають більшість успішних. Наші стратегічні партнери мають федеративне устройство. Давайте таким США. Ми не будемо зараз говорити, бо ще, не дай Бог, нам за сепаратизм якусь там статтю обвинувати. Ну, я просто перед тим, як перейти до наступної теми, вона теж буде стосуватися власне санкцій Росії і тому подібне. Але коротеньке запитання до вас, як до колишнього одного з партійних таких очільників соціалістичної партії, саме ви від неї ставали депутатом в Верховній Раді. Таке запитання. Ваші колеги, соціалісти в Криму, на Донбасі, ви ж потім все одно могли з ними спілкуватися. Чому вони так дружно власне проголосували за, скажімо так, культуру, за проросійський вектор? Ну, коли вони голосували за це, ну, по-перше, я не знаю, що вони голосували. Друге, я знаю, частина з них... Ви не вірите, що був референдум? Ну, то референдум, безумовно, не було. Ні, були зелені чоловічки, були автомати. Безумовно, ніякого референдуму не було. Це була спецоперація Росії, направлена на те, щоб легітимізувати захоплення наших територій. Більше там нічого не було. Тобто і зараз би кримські люди би не проголосували? Ще раз кажу, я не говорю про настрої кримських людей. Я знаю, що Крим, Севастополь, Донецьк, Луганськ, вони завжди голосували за проросійські налаштовані політичні структури. Це є факт неоспоримий. От, я це ніколи не оспорив. Чому б не поєднати цього федеративному устрою? Але ще раз кажу, кожна людина має право вибору під час виборів. Кожна людина. Але рвати державу на куски заради свого его ніхто не має права, тому що є інші люди, яких більше, які цього не хочуть просто. А держава наша одна спільна. Тому, коли сьогодні мені задають це питання, що робити з ЛНР, ДНР, я кажу, якщо ми не можемо повернути свої, ну так би мовити, закони туди і порядки свої українські, то хай лучше так буде, як є. Хай вони поживуть так, як вони є. Ви виступаєте як сепаратист? Ви тоді не я виступаю як людина, яка не хоче знищення української держави. Тобто Крим – це ж Україна, Донбас – це Україна. Чому ви кажете тоді, щоб ви були так, як є? Тому що ми сьогодні, в силу наших внутрішніх причин і зовнішніх причин, не здатні собі повернути цю територію. Прийде час, вернемо. Гаразд, переходимо до наступної теми, і там буде так само і місце для цього. Отож, наступна тема. У Європейському Союзі продовжили санкції проти Росії ще на півроку. Це рішення ухвалили після звіту президента Франції Еммануеля Макрона та канцлерки Німеччини Ангели Меркель щодо виконання Мінських угод. Оскільки вони виконуються не повністю, Європейська Рада одноголосно прийняла політичне рішення про оновлення економічних санкцій проти Росії. Знову це питання вони обговорять в червні 2020 року. Ну і, власне, до цієї теми, пане Олексію, і то, що ви ще мали сказати, в заперечення панові Йосипу.
Ну, по поводу «Единая Украина» и нельзя там, чтобы кто-то там куда-то перетягивал страну, да, то вспомню опять же тот же 13-й год, 14-й год в том числе, но когда было стремление части населения в Евросоюз, евроинтегрироваться люди хотели, но другая же часть населения, это была практически половина страны, она же этого не хотела. Поэтому говорить о том, что вот эти сегодня не правы, потому что вот у них там такие-то взгляды, надо же тогда и говорить, Пануці, что те тоже были тогда... Ассоциация, это был лохотрон, никто его не читал. Да, то понятно, но людей-то этим узбурили, да, подтолкнули на какие-то действия. В итоге мы имеем то, что имеем на сегодняшний день. Хочу вам сказать, что мы в Евросоюз не вступили. І в НАТО ми не вступили. Ну зараз ми підписали асоціацію. Ну при этом, що нам далі стало? Асоціація, Європейський Союз наложив на нас определенне обов'язательство. Ми взяли. Наложив, ми взяли. А ринки збуту ми не отримали. Ми нічого від цього не поїмели, извините, да, зато нас мають по повній програмі. Причому нас поїмели. Ну хочу вам сказати. Хочу сказати. Він не хай сказав, що Порошенко підписав угоду про асоціацію, которую готовил правительство Азарова под руководством Януковича. Ни одной запятой там он не изменил. То есть это еще один серьезный политический промах. Ну, на сегодня Святого Николая. Про трупы, политических трупы не будем говорить. Я об этом и говорю, что нету независимой политики очень много-много лет. Ну, что касается санкций по поводу, да, вот то, чтобы сейчас вот эта была информация. Спасибо. Ну, давайте так. Не стоит все валить на политическую составляющую, которая является санкцией. Санкции – это еще экономическое, так сказать, давление. Но не столько на тех, на кого, допустим, накладывается, ну, допустим, в частности, на Российскую Федерацию. Я склонен рассматривать санкции как элемент, инструмент даже борьбы с конкурентами. Получается, санкции накладываются на какие-то компании, корпорации, при этом они не могут поставлять на свои уже, так сказать, стабильные, привычные рынки свой товар, продукцию, но святое место пусто не бывает. На это место кто-то другой приходит. Поэтому санкции могут использовать в первую очередь в конкурентной борьбе. Але, пане Олексію, ви дивіться, сьогодні так там ті самі Ангела Меркель і Еммануель Макрон, вони виступили проти американських санкцій, які прийняті теж по відношенню до тих, хто буде просувати Північний потік-2. Тобто кожна держава, вона дбає за свої інтереси. Преследує свої інтереси. І німці, Опель запустив уже опять производство в Російській Федерації. Я не знаю, там 3 или 4 года вони это производство было закрыто, сейчас завод опять начинает работать. Это в обхід санкций? Я не знаю, каким образом они это делают, но суть в том, что работа продолжается, и немецкие компании участвуют в развитии российской экономики, туда деньги вливаются, так же, как Российская Федерация участвует в работе немецкой экономики. Северный поток – яркий тому пример. И мы от этого никуда не денемся. Все получили какие-то свои, извините, ништяки, а мы сидим опять в луже и, извините, с голой задницей. Вы хотели что-то заперечить? Ну, я не тоже заперечить, хочу свою точку зору сказать. Россия изменила кордоны, которые были установлены в Европе после войны. Каким трудом это робилося, мы все видим. Да? Ну, до этого Югославия. Тому Югославия кордонов не меняла. Не, ну, Косово, вона поділилася на куски. Вона поділилася на куски. Но Косово не приєдналося ні до Албанії, ні агресії до НАТО, а стало окремою державою. А Крим приєднали до Росії. Такого, як з Кримом, в Європі після воєнний період не відбувалося ніде. Чому? Ще раз кажу, ніде. Ну, було в 1956 году була передача Криму від одної території до іншої. Причому, я так розумію, це було в нарушення Конституції Совєтського Союзу зроблено. Тоді був Совєтський Союз, єдине государство. І з точки зору міжнародних відносин, це розглядалося одне ціле. Ну, до речі, УРСР була суб'єктом в ООН. Абсолютно некоректно, як би, ну, то, що ви сказали. Там є нюанси определені. Но санкції, які ввели Євросоюз проти Росії, вони мінімальні. Безумовно. Вони мінімальні іменно в силу того, що ви кажете. Тому що є економічні інтереси бізнесу європейського, які ці санкції фактично мінімізували. Вони діють. Тому що Росія за останні 6 років, там 0,5-0,7% росту, це дуже погано, це відставання в глобальному плані відбувається. Я аналізую ситуацію там економічно-соціальну в Росії, скажу, що санкції діють не так, як би мені хотілося,
не в тому обсязі, як це було зроблено бути по відношенню до агресора, але вони діють. Інша справа, що Росія використовує всі свої механізми, всі можливості для того, щоб це все мінімізувати. І це зрозуміло. Тобто ми не можемо її... Пане Йосипе, а хіба це не вершина цинізму, політичного такого цинізму і аморальності, коли, скажімо, знаючи, що це російська солярка, ну, взагалі, російські ті світлі нафтопродукти, так звані, заходять через Білорусію, і при тому всьому, а чому німці і французи мають виконувати санкції, коли ми самі, по суті, торгуємо з Росією? Скажіть, чому в Вінниці працює філіал Невської косметики, там Вінниця-Бетхім, як там називається. Мою точку зору. Будь ласка. От, знову ж таки, вона не співпадає з загальною. Я вважаю, що оскільки ми не оголосили військовий стан, оскільки ми не захищаємо нашу країну, оскільки ми взяли концептуально на озброєння теорію гібридної війни, яку нам нав'язав Путін, то ці наші дії, вони знаходяться в рамках оцієї гібридної війни, а не справжньої війни. І, безумовно, в гібридній війні має бути логіка трошки інша. Да? Якщо в нас немає... Заправляємо російською соляркою танк і їдемо на Москву. Це шизофренія політична. На Москву ми не їдемо. Супайки собираємо із продуктів. Я не знаю жодного українського політика, жодного, який би призивав їхати на Москву. Слухайте, політичні олігофрени з партії ПЕС, партії Європейської солідарності, вчора сформувалися в футболках Кубани. Максимум, що ми говоримо, це звільнення наших територій, які є територією України. Ніхто ніколи, я не чув від серйозних політиків розмови, ви правильно вчора сказали, що там Гончарук щось таке сказав. Ні, Кубань, надпис Кубань. Но він не казав, що ми наші танки заправляємо і йдемо. Такого не було. Ні, але якими політичними дебілами треба бути, щоб провокувати Росію, яка набагато сильніша ядерна держава? Коли йде гібридна війна, на мій погляд, все, що економічно зміцнює нашу державу, ми повинні брати на озброєння. Тут воюємо, тут воюємо. Якщо нафта з російська дешевша, ніж нафта з Європи, значить ми повинні брати цю нафту і зміцнювати нашу армію. Якщо газ російський дешевий, як з Європи, значить ми повинні брати газ, щоб наші люди краще жили. До того часу, поки йдеться гібридна війна. Коли ми надумаємо в кінці кінців зробити те, що передбачено Конституцією, тоді поміняється логіка нашої поведінки. Так ми можемо доходити до того, що якщо вигідно солдату робити ще доплату з російського бюджету, українському солдату, то чому би це не зробити? Ну, це правильно, все нормально, все хорошо. Дешевле, там ми і беремо. Но при этом, понимаете, когда вот так оно все происходит, вот сидит українець перед телевизором, слушает выступление Верховной Ради, там, какого-нибудь патриота, в кавычках, естественно, потому что тот человек, который нацепил на себя футболку и раскрасил ее в цвета национального флага, это еще не есть патриот, потому что когда он зарабатывает на том, что маржу свою снимает с российского газа, либо же с поставок российских запчастей для украинской военной техники там, и так далее, не говоря уже о продуктах питания, которые рекой текут сюда, в Украину, потому что мы своего произвести, к сожалению, не можем в достаточном количестве. Мы на 700 раз Украина увеличила закупки картофеля в этом году по сравнению с прошлым годом. 700 раз, абсурд. Ребят. С Израилем, при этом, нет, основной поставщик Украины картофеля – это Российская Федерация. Назовите, пожалуйста, в тонах. Потому что вы манипулируете. Я не манипулирую. Я знаю, что 700 разів, там написано. Давайте такий телефонний дзвінок. Якщо була одна тона, а тепер 700 тонн, то це вже 700 разів. Ну, знаєте, у нас є телефонний дзвінок, а потім продовжуємо. Будь ласка. Я можу потім ссылку дати. Пріоритет глядачам. Будь ласка, доброго вечора. Хто ви, звідки ви, ваше питання? Будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Так, будь ласка. Я з Миколаївської області, Березанський район. Ваше питання. У мене таке запитання. От тут розмова йде про соляру, про картоплю, закупку, за все. Чому в нашій країні, такої великої Україні, що годує всіх, говорять, не дадуть розвитку нафтодобуваючі? У нас було Кременчуцьке, Одеське, скільки було нафтоперерабатуючих заводів. Все ушло, все розбомбили, а закупаємо ми з Росії, з Білорусі, звідки закупаємо. Дякую за запитання. Дякую. Ну, дійсно, з Росії беремо. Але дуже коротко, бо у нас ще дві теми. Десь дві минути буквально. Будь ласка. Ответ простой. Ми знаходимося в окупації. Нас окупировало МВФ, нас окупировало Міжнародний валютний банк, там
вот эти все кредитные институты, которые подчинены одному центру, который находится, ну, условно говоря, в Белом доме, чтобы было понятно всем и просто для восприятия. Вот мы находимся в данном случае в этой оккупации. С другой стороны, тот наш сосед заинтересован в том, чтобы его интересы не страдали. Он со своей стороны давит всеми возможными средствами, в том числе это было и с Крымом связано, сейчас с Донбассом. Дякую. Вот, пожалуйста, это все... Результат отсутствия государственной політики. Дякую, що ви відповіли глядачу. Зараз у нас є ще одна тема. Директор НАБУ потрапив до реєстру корупціонерів. Рівненський апеляційний суд визнав Артема Ситника винним, бо той не задекларував відпочинок в елітному мисливському гідді на Рівненщині. За свою забудьковатість він також має заплатити штраф у 3,5 тисячі гривень. Ну, вона така коротенька тема, але в зв'язку з тим, що зараз відбулося це бронькування антикорупційних структур, які замість того, що боротися з корупцією, бореться один з другим, ваша точка зору? Отак, коротенько. Він може дійсно корупціонером, чи це піар чийсь? Розумієте, коли створилися структури, я казав, що їх можна створити, можна не створювати. Головне, щоб була політична воля, щоб ми боролися з корупцією реально. Да? Власна яка, політична воля, а не куратор. Да, яка різниця, чи є спеціалізовані органи, чи вони були в рамках загальної концепції. Головне, що вони мишей ловили. От. А ми, на жаль, щось так зрозуміли, що ми створюємо колхоз, а колхозники самі появляться. Набрали колхозників з вулиці, які не розуміють і не хочуть працювати. І замість того, щоб от прийшла нова влада, щоб дати політичну оцінку цьому, і зрозуміло, 3 роки пройшло, нічого не робиться, да, треба ситуацію кадрово обновити. Ми продовжуємо грати. Оці от, зауваження, вони які дрібні, по великому рахунку. Ну так, 3,5 тисячі гривень штрафу. Це дрібні, але це відображає суть, що люди, які прийшли в цю структуру, які повинні бути кристально чисті, самі, як приклад, допускають такі ляпи. Це означає, що люди не розуміють свого місця і ролі. Дякую вам. І політичне керівництво держави повинно чітко на це реагувати. Тому що, розумієте, король... Приємно було почути від вас таку власну стурбованість, що якої, на жаль, не мав би мати Артем Ситник той час, коли він мав би задекларувати свій відпочинок на Рівненщині. Тим більше ми знаємо, якого це було олігарха і за чиї кошти це відбувалося. Тим більше, він же все-таки високопосадовець, він, по ідеї, має бдіть, в першу чергу, себе і виконувати закон. Приклад, да? Ну, значит, настолько он уже чувствует свою безнаказанность, что он позволяет себе даже такие глупости, да, но изначально я говорил и продолжаю это говорить, все эти НАБУ, САПы там и эти бюро расследования, это созданные специально вещи для того, чтобы, во-первых, разрушить Генеральную прокуратуру, разрушить, полностью систему правоохранительную в стране, МВД, и параллельно еще и взять на крючок большой и средний бизнес в Украине, потому что, кроме того, что между собой они там борются, да, они еще борются за интересы своих папаш, извините, да, там, или тех, кто поставил на эти посты и сформировал эти органы для того, чтобы разделить украинские активы. Не более Дякую. Того. У нас на завершение еще одна тема. Рейтинг Зеленського на посаді президента дещо виріс. За даними соціологів з групи «Рейтинг», в грудні задоволених роботою президента майже на 10% стало більше. Цифри виросли з 53 до 62%. Також третина опитаних українців вважають, що за підсумками року в діях президента Зеленського було більше успіхів, аніж невдач. Зеленський також очолив рейтинг довіри українців. Йому довіряють 67% опитаних і не довіряють 25%. Ну і, власне, це остання тема, вас буквально так по півтора хвилини. Ви думаєте, це обман, чи дійсно зараз Зеленський тримається як єдиний, кому ще довіряють люди? Ну, наскільки я бачу, не тільки рейтинг, а інші дають позитивні оцінки. Тому я вважаю, що умови України довіра до президента більше 50% – це супер довіра. Супер. Ну, згадайте, Кучма мав в кінці своєї каденції там 4-5%. Янукович, правда, коли тікав... Порошенко взагалі антирейтинг мав. Да. Ні, ну антирейтинг – це інше, трохи інше. Там дуже мав 5-6 Порошенко. Янукович, коли тікав, у нього було там десь 22-23%. Найбільше, до речі, кажучи. Тому такий високий рівень довіри – це дуже добре. Це один із тих єдиних, можливо, стержнів, які зв'язують Україну разом. Це позитивний момент. Питання в іншому, як Зеленський цим скористається. Тому що одна справа, коли люди, які не все розуміють, тупо підтримують тебе, що сьогодні я бачу, відбувається. А друга справа, наскільки дії реальні
по керівництву держави, вони створюють майбутнє для цієї держави. Це трошки інша позиція. І я вважаю, що Зеленському треба скористатися цією підтримкою, кардинальним чином поміняти свою кадрову політику. Дякую. Його кадрова політика його знищить, якщо він це не зробить. Дякуємо. Ваша хвилина. Достатньо високий рейтинг для Зеленського, навіть несмотря на дуже багато неудач, все-таки на сьогоднішній день. Я думаю, що це все благодаря высокому антирейтингу как кабинета министров и конкретно каждого министра. Але парадокс, вместе провал с этим кадровой политики, все его точно как бы погано, а він добрый. Также и Верховного Совета. Ну, может, технология? Так вот, с языка. Так и выстроена технология эта, что есть добрый президент, хороший. Свой парень. И есть плохие, да, вот эти, понимаешь, исполнители, которые не могут ничего. Так оно, в принципе, и не может быть по-другому, потому что ни одного специалиста в своей области, ни одного опытного человека и хозяйственника, в первую очередь, да, нету в правительстве Украины. Ну, это капец. Дякую. І на завершення вас буквально по 30 секунд, щоб ви зізналися, що вам сьогодні поклав під подушку Миколай, і побажання українцям, бо це дійсно святковий день. 30 секунд ваші. Я не знаю, що таке Миколай, і не граюся в цій грі ніколи, але свою дужку сьогодні поздоровив. Ну, значить, ви, якщо не знаєте, але вітаєте. Мені ніхто не ложив, я виріс, так сказати, про цій сім'ї, ми святкували Новий рік і Різдво. Миколая на Хмельниччині ніхто не святкував, ну, принаймні, в тому оточенні, якому я виріс. Дякуємо. Ну, поддержу господина Винского. Но у меня было настроение сегодня хорошее с утра, и из-под подушки я именно это настроение достал, потому что мои дети достали из-под подушки то, что они хотели, в принципе. Поэтому это уже, я думаю... Тобто списочек вы передали, это, думаю, что было... Від них, від дітей список? Да чого? Нет, у меня дети достаточно скромные, они, в принципе, как бы никогда не требуют чего-то такого. То есть, ну, это воспитание, опять же, как вот положено семье, нормальное. Дякую. Я дійсно на такій гарній ноті я пропоную теж завершити. Я дякую нашим гостям. Зі мною в студії були Йосип Вінський, народний депутат України попередньої скликань, та Олексій Калініченко, політичний аналітик. Це була програма Prime Аналітика. Також нагадую глядачам, що усі наші програми ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua та долучайтеся до нас у Facebook, в Instagram, Twitter та в YouTube. Залишайтеся на КРТ. Попереду ще багато цікавого.